Вітаю! В ефірі «Книга Скарг». І сьогоднішню нашу передачу ми вирішили присвятити криницям, точніше якості та кількості води у них. Кринична вода – джерело здоров'я чи нітратів? Криниці в Україні здавна у пошані. І не дивно, адже вони були та є одним з основних джерел питної води для людей. Більшість з них переконана – така вода набагато смачніша, чистіша та корисніша за водопровідну. Та чи дійсно це так? Останнім часом якість криничної води значно погіршилась, а її рівень у колодязях знизився. Люди занепокоєні, не знають, що діється. Ми вирішили поспілкуватись з краянами, щоб дізнатись, чи вважають вони криничну воду джерельно чистою та корисною. У нас вода нормальна, на Новоужиці, Дунаївська їх вода теж. На спуску, як з Дунаївця виїжджати, там теж люди забирають воду. Це єдина вода, якою можна користуватися. Смотря в якій, мабуть, в якій місцевості і де вона знаходиться. А от у нас на Хмельниччині чи чиста, чи корисна? Є. Ми їздимо, набираємо воду і її користуємося, як питна вода. А де саме, яку берете? В Малиничах. Якщо брати дачні участки, так там ще можна. Там глибокі скважини, до 15 метрів. Там чиста вода, не загрізненна. Около госпиталя, знаете, где госпиталь, там лучше нету воды не брать. Там сброс большой. А по области взагалі ось? По области, если по области, по селам еще ничего. Но не везде, сейчас очень мало воды. Почему-то последнее время в колодцах высыхает вода. Мы очень мало берем воды. Не знаю, почему, с чем это связано. Наверное, экология. Я, наприклад, родом з села, недалеко, 20 км від Хмельницького. І періодично в нас така криниця там біля дому була. І раніше вода була хороша, правда, з додатками там солей, для характерних для нашої території. Але зараз вся вода погіршується. І не тільки у нас тут, я там інших запитую, всіх проблеми з водою. По-перше, вода зникає, а по-друге, вона змінює свій склад. Здавали навіть на аналізи в лабораторії, і вона погіршується, показники. Дуже багато шкідливих стоків іде в землю. А раніше, мені здається, що вона була краща. В радянські роки багато використовували міндобри, і тепер все це змивається, і проходячи в ґрунтові води, ми зараз п'ємо цю воду. Є багато криниць, я знаю, що там підшкурні води, що от йде дощ і вони затікають. То звичайно, що ця вода непридатна взагалі для вживання. Я беру на криниця за радіозаводом до тролейбусний парк. Ну, живий поки що, бачите, от їжу. Кринична – це істочник з джерела, вона чиста вода. Вона жорстковата, різна, є і м'якша, але вона чиста. Я знаю, тому що в селі в нас є джерело, і там вода отлична. Звичайно, кринична вода є гіршої якості, як вода з підземних джерел. Так що, якщо є можливість пити воду з підземних джерел, з артезіанської свердловини, то треба перевагу надавати такій воді. Кринична вода, вона теж хороша, але є одно «но». Криничній воді, якщо вона по якості хороша, смаковій, і чиста, і прозора, то це не значить, що вона по хімічному складу і по бактеріологічному складу. Якраз останні роки, протягом останніх років проводиться постійно, проводився і проводиться моніторинг криничної води. І останніми роками, на жаль, вже продовж 5-10 років, то що я знаю раніше, теж ті дані трошки, може, вони не такі були, але стабільно вода нехорошої якості. Як по санітарно-хімічних показниках, так і по бактеріологічних показниках. Ще кілька років тому на Хмельниччині нараховували 17,5 тисяч криниць загального користування. Однак поступово їх кількість зменшується. На сьогоднішній день біля 15 тисяч криниць громадського користування. Це значить, що населення, більша частина населення ще користується криничною водою. Це тільки я говорю за криниці громадського користування, тому що насправді криничної води і криниць у себе вдома господарів є набагато більше. Моніторинг дослідження показує, що якість цієї води по бактеріологічних показниках це біля 44% не відповідає нормативам, а що стосується санітарно-хімічних показників, то 44%. Ну тут є ще одно «но». Якщо воду можна деякими засобами криничну, я маю на увазі, очисткою, дезінфекцією, дещо можна поправити, якість води покращується, але все-таки ненадовго. В прошлому році, в 2016 році, за заявами громадян було проведено теж лабораторну державну установу Хмельницький обласний лабораторний центр. Це друга установа, яка проводить моніторинг. За їхніми даними, біля 90% проб води, які заказували жителі,
не відповідала вимогам по нітратах. І взагалі по нітратах вода від 40 до 90% перевищення показника по нітратах йде в нашій криничній воді. Покращити якість води у криниці складно. Регулярні очистка, промивка та дезінфекція колодязя дають ефект, але він короткочасний. Кожен громадянин, який зацікавлений, особливо у кого є маленькі діти, ті несуть воду самі на дослідження, зацікавлені узнати, яка там не водичка. Чому так кажу? Нітрати в водичці, вони несуть загрозу, коли готуються дитячі суміші, особливо дітям від 1 до 3 років, у них обмін речовин трошки не такий. І по Україні навіть відомі смертельні випадки від такої водички, коли нітрати, бо таке захворювання, як медгемоглобінемія, це воно якраз привозить, коли велика кількість нітратів, вони приводять до такого захворювання. Тому з осторогою треба особливо там вживати, давати питну воду, чи готові тані суміші, де маленькі діти. Перевірити якість криничної води можна в спеціальних лабораторіях. Є дослідження моніторингові, які проводяться безкоштовно. Це вони планові. Їх планує Державна установа Хмельницький обласний лабораторний центр. Може, він зараз буде називатися трошки по-другому. Вони планують ці дослідження. Це вони в прошлому році провели більше 4 тисяч таких досліджень моніторингових. Це те, що я розказував, що процент відхилень йде 44-46%. Поряд з тим, також громадяни можуть звернутися, і вони проводять цю. Скільки воно проплачується, воно все залежить від того, який обсяг досліджень хоче громадянин знати, який вміст речовин в цій криничній воді. І в залежності від того, і результати, скільки буде коштувати таке дослідження. Такі дослідження можуть робитися, це бувші лабораторії санепідслужби, які були тепер, вони по-другому називаються. Це вони є в районах, містах, тут в області теж. І от громадяни, хто знають, вони туди звертаються і таку воду досліджують. Тут таких досліджень було тільки по нітратах, за їхніми даними, 1900, майже 2000 досліджень, тільки громадяни звернулися за дослідженням своєї води. І практично от в них був сумнів, і він підтвердився, це біля 90% якраз було відхилення по нітратах. Це тільки минулого року. Коли громадянин звертається, йому пояснюють. Якщо він є такі показники, санітарно-хімічні показники, йому розказують, він може сам відібрати воду на ті дослідження. На нітрати громадянин сам може відібрати воду. А що стосується бактеріологічних показників, то там треба, щоб спеціаліст відбирав воду. Окрім погіршення якості криничної води, люди стурбовані значним зниженням її рівня у колодязях. Як роз'яснюють гідрогеологи, це пов'язано зі зменшенням щорічної норми кількості опадів. Рівень ґрунтових вод на сьогоднішній день десь в порівнянні з багаторічним циклом десь до метра є нижчими. Діло в тому, що криниці вони розкривають перший від поверхні водоносний горизонт. Це будемо так називаємо ґрунтові води. Це не підземні води, це є ґрунтові води. І живлення їх відбувається виключно за рахунок атмосферних опадів. От звідси йде нехватка живлення, так сказати, падають рівні і нестача води. Коли вода залягає, водоміскими породами є піски, і коли проходка криниці йде, вони під тиском води, так сказати, опливають, немає можливості закопатись на певну глибину і зупиняються в тих же ж пісках. І коли починають відбирати воду, допустимо, особливо в останній час, коли використовують насоси вібраційні і беруть з більшим дебітом, чи є природний приток, починаються суфузійні процеси в самій криниці, тобто відбирається більше води, чим її поступає, і одночасно йде замулення, тобто дрібні частинки піску, все виноситься в криницю. Поглиблення криниці не завжди дієве. У більшості випадків це не додасть води. Саме краще, звісно, копати в ті періоди, коли мінімальні опади і самі нижчі рівні, тобто можна досягнути більшої глибини. А коли вже рівні попадали, тоді, може, і є смисл десь заглибитись, так сказати. Але це не завжди. В тих випадках, я кажу, коли розкриваються тільки піски. Якщо криниця розкриває якісь глини, які є водотривом для водоносного горизонту, то це заглиблення нічого не дасть, тому що оголюється вся водонесучий шар землі, будемо говорити. Якщо на дні криниці залягають піски, це можна чистити. Але коли на дні криниці залягають глини,
то я думаю, що просто води вони не досягнуть, бо потужність глин може бути, ну, смотря де, метрів аж до 60, просто, в залежності, який район просто-напросто. Тобто радите їм купати ще одну криницю? Вона нічого не дасть, просто немає води, немає в природі води, вона нічого не дасть. Фахівці помітили закономірність. Чим більше випадає опадів, тим менша концентрація нітратів у криничній воді. Ми замітили роками, що коли мало випадає опадів, коли в криницях от були такі роки, прошлий рік, позапрошлий рік, де в багатьох районах люди зверталися, що робити, в криницях пропала вода, води не було, а в деяких криницях залишилося зовсім мало. То вийшло так, що коли проводили ті дослідження, якраз вода, більше відхилень було по нітратах. Може, це зв'язано з тим, що мало води, більш вона ніби концентрована. Чи тут пояснити, тут можуть бути різні фактори, не знаю, але воно так співпало. І коли більш паводковий період, тоді вода, виходить, по санітарно-хімічних показниках, вона трохи краща. Погіршення якості криничної води фахівці пов'язують з господарською діяльністю людини. В основному це в нас в сільських населених пунктах, де тримають скот. Десь це відходи і від виробництва, і все остальне. Йому нікуди діватися, воно все фільтрується. Плюс сьогодні беруть і септики, будемо говорити, і вигрібні ями, і все воно фільтрується, тому що не дотримуються технології побудови тих же самих септиків і всього остального. Це обикновений, будемо говорити, приямок, який фільтрує води просто в водоносні горизонти. Єдиний вихід – забезпечення питною водою з артезіанських скважин і прокладання водогонів по території населених пунктів. Мені здається, цей вихід має бути по всій території України. Сьогодні сподіватися на ці ґрунтові води дуже важко. Нема системи, скажімо, питання піднімалось так – забруднена вода оця кринична. От люди ставлять септики і через септики забруджується вода. Добре, можна допустити, що таке. Але ми брали воду навіть в полі. Тобто у нас є одна криниця, яка взагалі не в селі. За межами села нема ні септиків, нічого. І поток води йде такий, що не від села, а до села. І там теж вода має забруднення. Тобто це не пов'язано з... Можливо, септики можуть впливати, якщо там вони не герметичні, але є інші якісь чинники, які сьогодні ще недостатньо досліджені. От. Тому єдиний вихід – забезпечення питною водою з артезіанських скважин і прокладання водогонів по території населених пунктів. На сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори-ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!